Дар'я Фрич Аучина, менеджер у сфері освіти та культури, громадський активіст, співзасновниця платформи MyArt, що займається культурними заходами у Миколаєві, а також співорганізаторка фестивалю сучасного мистецтва «Миколаїв Art Week». Цікавиться урбаністикою, міським розвитком, а також захистом прав жінок. За її словами, обожнює Миколаїв, а її мрія, щоб Миколаїв став найбільш інноваційним містом України. Дмитро Ларченко – засновник фестивалю актуального мистецтва «Миколаїв Art Week», менеджер культурних та освітніх проєктів. За освітою – фінансист. Обожнює подорожувати та відвідувати українські фестивалі. Має мрію, щоб Миколаїв став привабливим туристичним центром України. Ось такі, друзі, у нас вже гості. Вітаємо вас. Ми знаємо, що ви завели ось таку ось чудову традицію в Миколаєві – привозити цікаве кіно, яке зазвичай не крутиться у наших кінотеатрах, знайомити миколаївців із кіно як видом мистецтва. Ну, до речі, в інтернеті так само дуже складно його знайти, правильно? Ну, якщо людина знається, так, це потрібно шукати певні форуми, листати, але ви привозите вже відібране кіно, так? До Миколаєва у нас був тиждень українського кіно, американське кіно приїжджало, так, документальні стрічки. Незалежність. Так, і ось вже незабаром у нас в Миколаєві буде австрійське кіно. Так, вже за два тижні ми починаємо показувати програму, яка називається «Тиждень австрійського кіно», але у Миколаєві вона буде показуватись протягом одного місяця, кожного вівторка в червні. І, ну, взагалі ця традиція виникла в нас у березні, як ви вже і сказали, з нового українського кіно. І березень був такий місяць, коли не відбувалося культурних подій у Миколаєві, і ми такі сиділи і подумали, треба щось робити, або якусь виставку організувати, або кінопокази. Начебто весна, але не відчувається, так? Так, і людям дуже сподобалось альтернативне кіно, не те, яке крутиться у кінотеатрах, і, ну, ми вирішили підтримувати вже цю традицію, там кожні 2-3 місяці, 1-2 місяці навіть, показувати якусь програму якоїсь країни. А чому австрійське? Воно, можливо, якось відрізняється, кінематограф австрійський, від якихось з інших країн, так? Ну, я пропоную це вирішити самим глядачам вже протягом кінопоказів, а австрійське кіно наразі ми будемо показувати через те, що 2019 рік визнаний роком української культури в Австрії, та австрійська культура буде промоціюватися в Україні протягом цього року. Що варто знати глядачам для того, щоб краще розуміти усю австрійську культуру і взагалі австрійський кінематограф? Якісь ось декілька речей. Мені здається, по-перше, програма вона не дуже заточена під австрійськість, тобто це не документальні фільми про життя в Австрії, а це абсолютно різні фільми. Це один документальний фільм, один художній, причому історичний художній. Це також в програмі є короткометражний, тобто програма короткометражного фестивалю, який відбувався у 2018 році, і один фільм абсолютно такий художній, комедія, причому. Тобто дуже цікавий також їх вибір фільмів. Це не так, що, ну, я не знаю, не так, наприклад, як ми дивились фестиваль американського кіно, да, перший фільм про Нью-Йорк, про людину, яка отакий він напівдокументальний, напівхудожній, про життя в Америці. Це фільми просто австрійських режисерів, австрійської продукції. І вони різні за жанрами, чи один жанр буде? Ні, це зовсім різні жанри. Це історична драма, комедія, документальний фільм і короткометражки у жанрі анімації, художні, короткометражні фільми та відеоарт взагалі. І мені здається, цей фестиваль дасть змогу зрозуміти глядачеві не саме життя в Австрії, а порівняти саме, що знімають в Україні, і українські жанри, і український такий жест наших режисерів, те, як вони знімають свої роботи, та порівняти їх з тим, як працюють австрійські режисери. Ну, от, на вашу думку, є чому повчитися українським режисерам у австрійських? Або навпаки? Ну, я думаю, завжди є чому вчитися, тому що, як кажуть, вік живий, вік учись, і я думаю, і австрійцям є чого повчитися вже у українських режисерів іменитих. Я впевнений, що стрічки ви вже переглянули, так? Яка вам сподобалась із тих, що ви бачили, найбільше і чому?
Ну, я думаю, кожна стрічка досить індивідуальна, і вона по-своєму подобається. І я сподіваюся, подобається кожному глядачеві, тому що, ну, як ми вже сказали, це зовсім різні жанри, зовсім різні історії, які відкриваються ці роботи. І, ну, мені сподобалась комедія, яка буде закривати програму, ну, тому що комедія завжди закриває глядачеві. Має бути хеппі-енд, так? Ну, так, звісно. Але історична драма, я сподіваюся, що сподобається саме за костюми та ту атмосферу, яка зображена у картині. Ну, мені здається, так. Ми нагороду за найкращу історичну реконструкцію в плані костюму та гриму. Мені здається, в історичних фільмах має бути обов'язково атмосфера. І оце, мабуть, мені здається, найскладніше передати для режисера. Передати атмосферу тих часів, про які йдеться у фільмі. До речі, про які часи йдеться? Фільм розповідає про 18-те сторіччя. Да, дуже незвичайний про чорношкірого хлопчика раба, який досягає багатства. Це анонс саме цього фільму. Да. Це буде, наскільки ми розуміємо, перший такий ось відкритий масовий захід у будинку офіцерів флоту. Ну, такий маленький анонс. Тобто у нас будуть кінопокази під відкритим небом, правильно? Це буде не перший кінопоказ. У нас перший кінопоказ разу, в цьому році запланований на 30 травня. О 20:30 ми будемо взагалі відкривати літній майданчик ДОФУ, на якому будуть відбуватися кінопокази. Але анонс буде трошки згодом. Але ось тиждень австрійського кіно буде саме під відкритим небом. Так, всі кінопокази, ми сподіваємось, погода дасть змогу нам. А якщо погода не дасть змогу, чи можливо буде перенести, наприклад, показ фільму на інший день? Чи тоді вже все, як то кажуть? Ні, ми будемо робити перенос на інший день, тому що, на жаль, всі знають історію самого будинку офіцерів флоту, він знаходиться в аварійному стані, і, на жаль, якщо погода не дасть змоги, то ми не зможемо показати усередині фільми, тому ми будемо коригувати наш графік кінопоказів. Давайте поговоримо трошки про локацію, взагалі, що це буде, як ви бачите і хочете, можливо, використовувати так територію будинку офіцерів флоту. Чи все там готово? Ну, з дощами не можна сказати, що все супер готово. У нас також виникають деякі у нас дуже багато людей, які насправді мають дотичність до будинку офіцерів флоту, і деякі з них зацікавлені, а деякі просто маючи якийсь певний вплив, не зацікавлені в розвитку. І мені іноді невідомо чому. У нас просто чому ми почали також цього року дуже активно займатися будинком офіцерів флоту, тому що у нас є у наших колег з міста Дніпра є дуже крутий кейс, коли точно так само закинуте абсолютно приміщення, але там в разів 10 більше, там щось 3 тисячі квадратних метрів. П'ятиповерховий просто спадок радянський, але дуже крутий, модерністський, в модерністському стилі така будівля не в центрі міста. І вони отримали підтримку від Європейського Союзу, 4 роки вони до цього йшли, і отримали спочатку 2 мільйони євро на розвиток цієї будівлі і підтримку міської влади. Тому, я думаю, у нас також в центрі міста дуже класне приміщення, яке з самого початку було центром культури, тобто будинок офіцерів флоту, де відбувалися. Так, але воно дуже жаль, що, по-перше, воно пережило в 90-ті таку важку історію, там в підвалі всі ці більярди, все інше так якби дуже неприємно в такому приміщенні так, бачити. Так, я насправді ще з дитинства пам'ятаю і якось. От, там було таке собі, там не дуже була культурна штука. Було б дуже добре спочатку хоча б літнім майданчиком звернути увагу на те, що відбувається, що у нас є таке приміщення, і поки воно ще, його ще можна реставрувати, його ще можна відновити. Вони зробили дах, міська влада відновила. Тобто міська влада все ж таки підтримує, так? Так, було б дуже круто, якби хтось прийшов і це зробив. Мені здається, таким чином. І я, звичайно, розумію, що завжди у нас, все ще у нас діється парадигма, що культура за залишковим принципом. Типу, окей, у нас погані дороги, навіщо нам вкладати такі гроші? А гроші – це дуже великі, тому що дійсно, по-перше, приміщення, згадала це слово, споплюжене. Там і виривали дроти з самої зсередини, і просто якісь речі, чогось зі стін їх видовбували, там якісь дири у стінах. Тобто ніхто не ставився до нього з повагою, якісь стіни були знесені, якісь колони добудовані, тобто воно дійсно вимагає серйозної роботи. Ось ви написали в Фейсбуці пост про те, що ось почнуться такі ось покази, і у нас є така локація, по суті, кіно під відкритим небом. Як відреагували містяни? По-різному, дуже багато, мені здається, є дві думки. Тобто, по-перше, не чіпайте його,
Є сам будинок офіцерів флоту. Взагалі, територія. Ага. Да, тобто ми не торкаємось будинку офіцерів флоту, він там зачинений, там є охорона дуже добра, хоча б це. Да, хтось каже, не чіпайте його, не показуйте людям, бо дійсно люди, коли щось дізнаються, це як відбувається з кінбурською косою. Нікому не розповідайте про кінбурську косу. Деякі навпаки, тому що окей, давайте щось робити там, тому що воно є, і чого б це не робити. Мені здається, що це лише літній майданчик, там велика територія, і чому б не спробувати його якось. Ну, ми сподіваємося, що будемо відкривати цю територію, ну, не лише кінопоказами, а в нас заплановані і музичні вечори, і відкриті лекції для містян. Так само з червня вже, так? Так. Тобто це має бути така ось повноцінна саме от платформа. Це, мені здається, оце вірне слово. Культурний простір. Мені здається, щось таке. Я не знаю, у нас такі зараз в команді відбуваються дискусії. Ми б дуже хотіли взагалі запросити тут людей, які цікавляться розвитком, і, я не знаю, архітектори, урбаністи, також представників міської влади, причому абсолютно різної, тому що і обласної, і міської, і я не знаю, хто ще може бути дотичним до цього, і підняти це питання взагалі, поговорити, чому б ні, чому б не. У нас дуже часто люблять будувати щось нове, а чому б не зробити це, що вже є. Реставрувати. Да. Ми знаємо, що ви, скоріш за все, теж знаєте, у Херсоні, здається так, у Херсоні, у наших сусідів зовсім-зовсім недалеко, на території міста був завод, там було багато корпусів, і із тих корпусів, яких було 5 чи 6, залишився працювати лише один. Ага. Активісти домовились якось із власником заводу, щоб він віддав за символічну плату там 20-30 гривень в місяць всю іншу територію, яка не використовується для заводу, так? І там зробили такий ось арт-простір. Да, урбансад. Ми їдемо до них в неділю. Ви хочете просто подивитися і так само ось перейняти досвід, я так розумію, так? Да. Ну, по-перше, Олена Афанасьєва, яка одна з засновниць, їх всього троє людей, які штовхали цей проєкт, вона була в нас на минулому Артвіку, і вона розповідала про цей кейс, і зараз там дуже активно. Тобто це дуже цікаво, відкритий майданчик під відкритим небом в такому індастріал стилі. Це якраз одна причина, чому ми їдемо, тому що як режисери повинні постійно вчитись, так і ми можемо повчитися у наших колег з Херсона, як розвивати якісь території. Ну, вийшло тут, я бачу фотки, я бачу відео, ну, бомбезно. Чудовий приклад, як використовувати занедбану територію, яка займає велику площу. І щоб зробити її для людей. Мені здається, їм пощастило, тому що вона була у приватних руках, і от вони домовились з власником. Так само, наприклад, як у нас торговельно-розважальний центр «Кит», який зараз портал, коли є власник, який зацікавлений, і це дуже часто гарно відбувається, коли є місто, на місто давить оці зарегульованість. Навіть якщо міський голова підтримує, там управління культури підтримує, вони просто не можуть зробити деякі речі. І це так боляче іноді для проєктів. Але, по суті, ось такими заходами ви даруєте нове життя ось цій локації. Тому що, як відомо, будинок не буде довго жити, якщо там немає людей. Ну, я сподіваюся, так. Насправді там, я не знаю, чи знаєте ви чи ні, в ДОФІ це такий склад, там лежить наша ялинка, там лежать деякі. Вона там схована в одному з приміщенні. Там лежать якісь речі, які відбуваються на концерті. Цілий рік відпочиває. Ялинка цікавих фактів. Що ж, давайте нагадаємо, коли відбудеться перший показ і відкриття. І що це за фільм буде? Перший кінопоказ в рамках тижня австрійського кіно 4 червня о 20:30 фільм «Анджело», історична драма. А всіх також чекаємо 30 травня о 20:30 на відкриття взагалі першого кінопоказу в цьому році на літній площадці у ДОФІ. До речі, скільки людей там може вміститися? По наших підрахунках до 200 чоловік ми можемо розмістити. Хорошо. Беріть з собою пледи та спреї від комарів, тому що комарі там є. А всі інші меблі ми гарантуємо для відвідувачів. Дякуємо, що завітали, дякуємо за вашу нелегку справу, за те, що робите так, щоб миколаївцям було куди сходити і було що подивитись. Насправді над цим працює велика команда. А ще, що було над чим подумати, тому що подивитися можна багато чого, а ось подумати дуже мало. Дякуємо за запрошення.